увага. Будь ласка, до слова запрошуємо голову Верховної Ради України Разумкова Дмитра Олександровича та представника президента України у Конституційному суді Веніславського Федора Володимировича. Будь ласка. Добрий вечір, шановні колеги. Я з одного боку перепрошую, що сьогодні ми знову працюємо понаднормово, але я думаю, що ті події, які сьогодні відбулись, вони того варті. Нарешті Верховна Рада України 9-го скликання зняла депутатську недоторканність. І я впевнений, що щонайменш цим вона вже війшла в історію українського парламентаризму. Тому я сподіваюся, що і в подальшому народні депутати цього скликання будуть працювати плідно, будуть працювати ефективно та будуть працювати виключно на інтереси українського народу, а не на власні політичні, економічні або олігархічні. Тому я ще раз всім дякую і впевнений, що це наша спільна перемога. Дякую. Давайте, мабуть, питання, так буде швидше і корректніше. Володимир Володимирович, хочу да. сказати. Да, шановні журналісти, шановні громадяни України, сьогодні дійсно історичний день. Українська Верховна Рада створила те, чого від неї чекали дуже багато років. Верховна Рада дійсно внесла зміни до статті 80 Конституції України, з якої вилучила касту недоторканних в українському суспільстві. Народні депутати України з 1 січня 2020 року будуть мати такий самий правовий статус, фактично, як громадяни України, за одним виключенням. Вони не нестимуть юридичної відповідальності за висловлювання в парламенті і за результати голосування. Тобто говорити про якісь політичні аспекти цього сьогоднішнього рішення жодних підстав немає. Дякую. До вас є запитання. Будь ласка, телеканал ЗІК, Андрій Лащ. Так, пане Дмитре, до вас запитання. У частини депутатів деяких викликає от занепокоєння закріплення контролю за силовим блоком, президентом. Чи відпрацьовуєте ви якусь систему противаг, так, щоб не допустити авторитаризму? Да, давайте все буде працювати в рамках законодавства, і тоді не треба, щоб були якісь противаги. Якщо ми з вами будемо захищені законами, які будуть прийматися Верховною Радою України, то я впевнений, що це буде баланс між гілками влади, захищеність. І я не впевнений, що навіть буде такі питання підійматися в суспільстві і в політику ми так само. Будь ласка, телеканал «Наш», Даша Філоненко. Так, доброго дня. У мене два питання. Перше, чому саме Верховна Рада прийняла проект закону, який потім вже став законом, саме авторства Петра Порошенка? Тому що це був найшвидший шлях зробити так, щоб народні депутати нарешті стали такими ж, як і всі інші громадяни нашої держави, рівними перед законом. Ми могли піти іншим шляхом, але це зайняло б приблизно рік, а може й більше. А ми вважаємо, що тут не стільки принципово, хто є творцем цього закону, да? Хто його написав і подав, а тут принципово, хто його прийняв. І його прийняла саме Верховна Рада 9-го скликання. Чому це не зробили у 8-му скликанні? Я думаю, що це питання не до нас, а нам було важливо, щоб ми не затягували з цією подією, і ми приклали максимум зусиль для того, щоб це зробити швидко. Я впевнений, що це наше велике досягнення. Так. Наше спільне, в тому числі і з вами. Так, і друге питання, повертаючись до Верховної Ради 8-го скликання, вона тричі намагалася, якщо мені не зраджує пам'ять, проголосувати за зняття недоторканності. Цього не відбулося, але недоторканність знімалася з окремих народних обранців, можна згадати там, наприклад, Бурштинову справу, але потім по факту доказову базу так і результати не показували саме правоохоронці. Чи може бути так, що ситуація повторюється і зараз? Дивіться, тут же ми ж з вами не знімали презумпцію невинуватості. Ми з вами говоримо про те, що народні депутати нарешті з 2020 року стануть рівними перед законом, як журналісти, як будь-хто в цій державі. І це дуже важливо. Це обіцяли всі політичні сили. І ви бачили, з якими потугами деякі з політичних сил підходили до цього питання. І їм було важко віддавати свої голоси за таке рішення. Але, на щастя, ми отримали той результат, який отримали. Дякую. Будь ласка, Василь Сафінюк, телеканал ICTV.
Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні такий великий конституційний день, стільки змін. А можете більш докладніше по самому регламенту, по процедурі? Коли очікувати, що їх може парламент розглядати у сесійній залі? Всі ті сім інших змін. Дивіться, сьогодні були прийняті рішення щодо направлення сіми законопроєктів до Конституційного суду України. Він їх буде розглядати, і вже після цього ми зможемо повернутися до розгляду цих питань. Але я додам ще слово Федору Володимировичу, я думаю, що він ще доповнить. Я хочу звернути увагу шановних журналістів і громадян України на те, що сьогодні Верховна Рада України законопроекти про внесення змін до Конституції України не розглядала. Верховна Рада розглядала виключно питання про внесення законопроєктів, про внесення змін до Конституції України, до порядку денного сесії і про направлення їх до Конституційного суду на отримання висновку на їх відповідність Конституції України. За Конституцією Верховна Рада України має право розглядати законопроекти виключно після отримання висновку Конституційного суду України. Іншими словами, говорити про якісь порушення конституційної процедури розгляду ухвалення, набрання чинності законами на сьогоднішній день немає жодних правових підстав, тому що ми ще до розгляду законопроєктів не приступали. Ми їх почнемо розглядати, і Конституційний суд буде оцінювати на предмет відповідності процедури виключно після отримання висновку Конституційного суду України. Це імперативна пряма норма Конституції. Що стосується змісту законопроєктів, то ви їх всі чули. Якщо потрібно пояснення, ми можемо пояснити. А по часу це можна спрогнозувати? По часу можна спрогнозувати наступним чином. За підписом Голови Верховної Ради України ці законопроекти йдуть на розгляд Конституційного суду України. Далі в Конституційного суду України є місяць-два місяці для того, щоб їх розглянути. Після того, як Конституційний суд розгляне ці законопроекти і надасть висновок про їх відповідність вимогам статті 156-157 Конституції України, Верховна Рада зможе їх попередньо схвалити більшістю. Ми сподіваємося, що це відбудеться на цій черговій сесії, яка відкрилася сьогодні. А на наступній черговій сесії, яка відкриється 1 вівторка лютого 2020 року, Верховна Рада України зможе їх схвалити повністю, якщо за це проголосує 300 і більше голосів народних депутатів. Є запитання від п'ятого каналу. Дайте голувати п'ятий канал. У мене теж питання будуть стосуватися регламенту. Зокрема, чому саме такий був поспіх сьогодні ухвалити всі законодавчі ініціативи президента? Адже неодноразово говорилося про те, що процедура є порушена, зокрема, комітет засідав у міжсесійний період, окрім того, не було виділено два тижні на подачу альтернативних законопроєктів. Як Ви вважаєте, чи може це стати підставою для оскарження в Конституційному суді? Я особисто вважаю, що це не може стати підставою, а це моя особиста позиція. Поясню чому. Перше, комітет дійсно збирався, але це відповідає регламенту Верховної Ради України. Це перше. Друге, він збирався на вимогу народних депутатів України, які входять до складу цього комітету, а саме 14 народних депутатів звернулись до голови комітету провести таке засідання. Це відповідає регламентним нормам, це перше. Друге, якщо ми з вами говоримо про альтернативні, то ми розуміємо, що вони можуть бути, і в наших колег є таке право, 150 підписів і альтернативний законопроект може розглядатись і не буде направлений. А? А два тижні виділені законом на подачу альтернативних. Дивіться, дивіться, в нас 150 підписів, альтернативні можуть бути направлені, так само розглянуті та направлені до Конституційного суду України. Якщо наші колеги забажають і якщо вони зможуть зібрати 150 підписів. Ще тут треба згадати, що у нас на першій сесії, яка відбулася 29-30, було прийнято по кожному законопроєкті рішення про те, що для альтернативних законопроєктів скорочена процедура. Це перше. Друге, якщо поступлять альтернативні законопроєкти, то Верховна Рада України, як сказав голова Верховної Ради, також може прийняти рішення про їх направлення до Конституційного суду України. Жодна норма закону України про регламент не забороняє нам розглянути це питання після того, як ці альтернативні законопроєкти поступлять. Друге питання у мене стосується індемнітету. Поясніть, будь ласка, чи він поширюється виключно на приміщення парламенту і відтак засідання в комітетах, чи на, наприклад, мітинги, акції, будь-які вуличні? Дивіться, я не пригадаю жодного випадку, коли народні депутати притягались, так само, як і багато інших наших політиків, притягались до відповідальності за
позицію. Частіш за все це було пов'язано з корупційними схемами, з іншими скандалами. На жаль, колеги про це сьогодні ваші говорили, про те, що знімалась депутатська недоторканність, але вона після цього справи в судах або справи на етапі підготовки правоохоронними органами, вони розвалювалися. Це теж відповідає дійсності. Я сподіваюся, що незабаром все ж таки правоохоронні органи будуть розслідувати якісно, але в межах діючого законодавства. Так само і суди будуть приймати правосудні рішення. Якщо ми повертаємось до питання недоторканості, то дивіться, у народних депутатів вона була, у журналістів, я завжди казав, її не було ніколи. Але ефективності від роботи дуже часто було більше саме у вас, ніж у них. І тому я сподіваюся, що я впевнений, що зняття істотно не повпливає на їх ефективну роботу або на їх захищеність від українського правосуддя. Дякую. Ще одне і останнє запитання від телеканалу ЗІК. Да. Андрій Лач, скажіть, будь ласка, зменшення кількості народних депутатів до 300. Коли ми їх уже, я так розумію, в новому скликанні побачимо 300 народних депутатів, чому саме ця цифра на 225? Я поясню. Якщо ми з вами, є декілька підходів, один з них. Якщо ми з вами подивимося, що коли наша держава стала незалежною, було 450 народних депутатів і близько 52 мільйонів громадян нашої держави. На сьогоднішній момент, якщо ви перерахуєте орієнтовну кількість громадян, які реально живуть в Україні, то це буде відповідати, якщо ви порахуєте, це буде відповідати саме 300 народним депутатам. І я вас хочу запевнити, що зменшення кількості народних депутатів жодним чином не попливає на якість роботи Верховної Ради України. А приблизно от з якої цифри ви виходите, скільки громадян от України десь зараз? 30-34 мільйони. Дякую. Але було б правильно, і я впевнений, що це незабаром ми зробимо, провести перепис населення. Тому що вже в два рази фактично ми перевищили відведений на це термін. Дякую.